дуже-дуже вдячні городської адміністрації воєнної, які одразу приїхали, тут були на місці. Вони приїхали за 20 хвилин, почали забивати вікна. От, і городська адміністрація дуже допомогли нам. Ну, дуже дякуємо, що отак от нам допомогли, і люди всі вдячні. Партнерстві з міжнародною організацією Mercy Corps приїхали надати вам гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів і предметів гігієни. Гуманітарна допомога надається постраждалим після перельоту. Воно тяжелий, 20 кг. Допомога надається у натуральному вигляді, це будівельні матеріали, продукти харчування або гігієна. Але є можливість, як зараз в інженерному, ми надаємо в грошовій формі. Ми надаємо гроші людям, щоб вони могли зробити самостійно якийсь ремонт в хатах, які постраждали. Дякую за співпрацю адміністрації. Ми дуже дякуємо 10 квітня за те, що вони от, ну, пішли на зустріч і допомогли людям. От. Ще от, стройматеріали привезли, там брезент, ну, те, що треба от, в таких випадках. От, тому, ну, ми дуже дякуємо всім, хто долучився до цього. Всім, тому що разом ми сила. Да, тому що разом ми сила, і ми прийдемо до перемоги.